Так. Ізоморфізм алгебраїчних структур. Тут треба розібратися з тим, що вам, можливо, розповідали, де там, чи на вищій математиці, чи на математичному аналізі, що таке функція, да, або відображення. Значить, у вас є F, що відображає A, B. Да, оце ваша функція. Так? У вас є F, що відображає автор. Значить, насправді функція це, я, чесно кажучи, не знаю, як ви вчили в школі, як вам в школі розповідали, але насправді функція це принципово трійка. От якщо про групу ми говоримо, група це двійка, це множина, наприклад, G, да? І операція задана на ній, бінарна алгебрична операція. Да? Це два об'єкти, це двійка. От як родина, це чоловік і дружина. Тобто сам по собі людина родину ну, свою не становить. Да? Тобто, ну, от так само і тут. Так от функція це трійка. Це що таке? Область визначення, так? Множина значень і закон. Область визначення, множина значень і закон. Принципово все виглядає таким чином. В самому загальному випадку функція має ось таке, виглядає ось так. Ось ваша множина А, множина Б. Ну, що таке відображення? Це для кожного елемента А і З існує один елемент множині Б. Правильно? Для кожного А існує один множині Б. І в самому загальному випадку воно має ось таку картинку. Тобто є елементи, які відображаються в один елемент, є елементи, які відображаються в різні елементи. Так? А тут в множині B є елементи, які прообразу немає. Ми можемо цю ситуацію виправляти. Ми можемо цю ситуацію виправляти. Наприклад, ну точніше, може бути така ситуація. Ось. Ось ваша множина А, множина Б. Ось таке відображення, значить, що ми зробили? Ми розігнали, тобто ми заборонили, щоб два різних елементи відображалися в один. І ми полишили функцію, яка називається ін'єктивним відображенням, або ін'єкція, або відображення в. Так? Оце ін'єктивне відображення, да? Або відображення в. Ін'єкція, да? Прискорка. Можна, наприклад, що заборонити? Можна заборонити, щоб тут були елементи без прообразу. Тоді у вас буде ситуація мати який вигляд? Вона буде мати ось такий вигляд. Ось ваше А, ось ваше Б. Деякі елементи можуть відображатися в один, деякі відображаються в різні, і ви отримуєте так звану сюр'єкцію. Сюр'єктивне відображення, сюр'єкція або відображення на. Або відображення на. Так? І врешті-решт ви можете накласти і ту умову, і ту умову. Тобто, щоб у вас два різних елементи відображалися в два різних. І для кожного елемента існував прообраз. І тоді ви отримуєте те, що називається бієкція, або по шкільному взаємно однозначне відображення. Бієкція. Зрозуміло, так? Да?
Ось те, що відбувається з функціями. Те, що у вас функція насправді залежить від множини А і множини Б, я покажу зараз на такому прикладі. Я беру закон f от x дорівнює x квадрат. Так от, якщо я розглядаю, в мене можуть бути такі випадки. Якщо у мене А, наприклад, дорівнює всій множині дійсних чисел, а Б також дорівнює всій множині дійсних чисел, то ви отримуєте загальний вигляд. Тобто у вас функція має ось такий вигляд. Правильно? Закон один не той же, а от множини ми змінюємо. Тепер дивіться, якщо ви зміните множину А і розглянете, що А буде дорівнювати відрізку від нуля до плюс нескінченності, то що у вас відбувається? У вас відбувається ось такий, ви обрубаєте ось цього хвоста і ви отримуєте ось таким чином. І ви отримуєте, дивіться, тут у вас були елементи, наприклад, 1 і мінус 1, які відображалися один і той же елемент. Да? І є елементи, наприклад, числа, які ось тут лежать мінус 1, які нічого не відображається. Якщо ось тут ви обрубуєте ось таким чином, то у вас ви прибираєте оце безладдя, що два елементи відображаються в один. У вас один елемент відображається тільки в один. Ну, два різних відображаються в два різних. Якщо ось тут ви візьмете B дорівнює від нуля до плюс нескінченності, то в цьому випадку ви отримуєте що? Ви обрубуєте отут хвоста, і ви маєте ось таку картинку. І ви отримуєте цю реєкцію. Ну, тобто воно відповідає тому що малюнку, що там знаходиться, паралельно, да? Ви отримали цю реєкцію. І врешті-решт, якщо ви обрубуєте і там, ви маєте ось таку картинку бієкція. Так? З приводу функції зрозуміло? Ну, цим фактично я вам показав, що показав, що А і Б мають значення. Чому це показано? Тому що у вас властивість функції міняється залежно від того, які ви обираєте множини. Тобто закон один і той же, множини ви міняєте, і ви отримаєте функції з різними властивостями. Це зрозуміло? Так. Тепер далі.